Возлюблені брати і сестри, євангеліст Матвій у першому розділі свого Євангелія записав слова Господнього ангела до святого Йозефа, якому Бог призначив роль опікуна Божого Сина. Йозепе, сину Давида, не бійсь узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і даси йому ім'я Ісус, бо він спасере народ свій від гріхів їхніх. А сталося все це, щоб здійснилось Господнє слово, сказане пророком. Ось діва матиме в утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Імануїл, що значить «З нами Бог». Саме пророк Ісая за 700 літ до цієї події заповідає нам прихід на землю Еммануїла. Цю обітницю він дає царю Ахазу, який представляє увесь вибраний народ потомків Давида. Слово «Еммануїл» символічне. Єврейською мовою воно означає «Бог з нами», означає близькість Бога, Його присутність, Його милість. Бог є з нами. Він з нами завжди. На протязі довгих століть він пригадував про це через своїх пророків, а в кінці через свого сина, у якому євангелісти розпізнали того, кого заповів Ісія Еммануїла, втілення Божої обітниці. Бог пригадує неустанно про свою присутність, а ми, люди, так часто забуваємо про неї. Залишаємо його за зачиненими дверима, як непрошеного гостя. Не довіряємо йому, не віримо, що він є з нами і хоче чинити нам добро. Здається, що простіше і надійніше вірити в свої сили, плани, свій розум і своє бачення світу. Та Бога це не відштовхує від людини. Він не залишає її без своєї любові, не зважає на людську невіру. Дорогі брати і сестри, усі ті, які отримали благодат віри у таємницю втілення Божого Слова, Різдво – це час добрих слів, сімейних зустрічей, подарунків, святого настрою. І все це є важливим. Однак учень Христа у своїй щоденності вміє розпізнавати прихід Еммануїла, приймає його і в ньому знаходить джерело радості. Це джерело бере початок з істини, що Бог любить його від створіння світу назавжди. Що Бог є вірним своєму слову. Тому християнська надія – це не заспокоювання себе чи самообман. Християнська надія – це очікування на виконання Божих обітниць. Тому навіть коли у когось з вас немає зовнішніх святкових приводів для радості, бажаю вам міцного переконання, що Бог є з вами. Христос посеред в нас. Він прагне увійти і оселитися в кожній людині, в кожному людському серці. Світлі цієї істини про Божу присутність бажаю кожному з вас. Відкрийте двері ваших сердець Христові. З ним увійде до них мир, радість, надія, взаємне прощення, спасіння і життя. Христос рождається. Славімо Його!